Всім привіт! Я Тетяна. Маю записати для вас коротесеньке відео про самореанімацію фаленопсисів. Зараз 11 ранку, але так темно і пасмурно, тому з максимальною підсвіткою намагаю щось показати. Отже, ці два фаленопсиси я отримала 19 вересня. Залишила про них тільки запис. В нотатках, а відео не знімала. Мені сусідка поверхомнища Наталя віддала два фаленопсиси, які були ледь живі. Скажімо так, ось цей правий він був трошки в кращому стані, бо він був підсушений. І лівий ось цей був взагалі поганючий, в нього. Все було згнивше коріння, мокра шия, і що відбулося, як відбувалася реанімація. Значить, першим, в першу чергу витрусила орхідеї з ґрунта, обібрала від гнилого. Сам ґрунт стерилізувала. Я його разів три заливала кип'ятком і залишала. Після промивання ґрунта залишилось не так багато, тому що вимився весь торф. І саме тоді я отримала живий мох з фагном. Разом з цими орхідеями мені дали упаковку Біохелп, здається, від шкідників. Тому фаленопсиси промилися і замочилися по черзі у розчин від шкідників, тому що були ознаки того, що їх під'їдають. До своїх орхідей я ніяк вже не могла поставити, було прохолодно, і всі рослини вже стояли в мене на підвіконнику, тому було прийнято рішення, що саме ці відправляються на балкон. Перепрошую, не на балкон, а в під'їзд. Значить, з 19 вересня сьогодні у нас вже початок грудня, майже три місяці пройшло. Вони у мене стояли на північній стороні в прохолоді на балконі. Перший полив після того, як я замочила фаленопсиси і ґрунт теж був дуже мокрий, і мох теж був дуже мокрий, тому що він був замочений в актофіті. Перший полив був реально десь через місяць, приблизно орієнтовно. Наступні поливи у мене були кожні два тижні. При цьому орхідеї стояли на підвіконні під'їзді, ніхто, звичайно, їх не чіпав, не трогав максимально спокійно, вони стоять собі в кашпо. При цьому водичка або підливалась, або, наприклад, зараз я втретє, їх занесла в приміщення, і проливом у ванні проливала. Ми спостерігаємо достатньо спокійний ріст. Корінців. Я хотіла, я б дуже хотіла що показати, ось як пишно заросло корінням горщик. Так не трапилося. Коріння почало рости від основи, можливо, воно також десь проросло всередині горщика. Але так, щоб дістати і показати, я не можу. Коріння взагалі все було майже все поверхневе. І, наприклад, ось ця орхідея, та, що у мене ліва, так, ось ця, вона була наскільки в поганому стані, що я думала, вона геть не вирішила. Живе, тому що все було підгнивше, я ж говорю, максимально зрізала от тільки ці корінці, ті, що були повітряні, от вони залишились не згнившими, і шия також. Що було супер і приємно для мене, що навіть не втратили тургор, що не вдало, не, не потрібно було ні протирати листя додатковий раз, ні класти примочки. Це було просто так: замочила у цьому розчині від шкідників. Потім через деякий час, можливо, через тиждень, я ще раз їх окропила актафітом розчином. Ще, можливо, максимум два рази, тому що один раз я пам'ятаю, а один, можливо, під питанням. Я оброблювала їх по листу добривом. Здається, добриво. Схоже на завість, плантатор щось таке добре для листової підкормки. І от вони такі живіші живого. А фаленопсис, той, що був максимально сухий, це ось цей правий, він навіть видав під конос. Колір, який мені невідомий, це сюрпризи. Людина, яка їх віддала, також не бачила, тому що це теж не її рослини, і виходить, що ось так вони ростуть у мене. Суміш їхнього ґрунту магазинного, але промитий прокипячений, прокип'яний залишилась тільки кора. І корінці повітряні, трохи обмотані живим мохом, який я отримала із Закарпаття. Чи десь з Заходу України. В даному випадку без стимуляторів, тому що, наприклад, цю рослину, ось цю більш хвору, вона була дуже така безнадійна, як на мене тоді. Ну, 50 на 50 було, чи виживе, чи ні, ну, було небезпечно навіть оброблювати стимуляторами, так як можна було простимулювати додатково розвиток цього гниття. Ще точно, здається, в мене був фітоцид. Так, дійсно, ще замочувала я їх у фітоциді е, відразу. І от такий в мене результат. Тобто я фітоцидом більш ніж довольна, дуже задоволена. Звісно, нема гарантії, що вивелися всі шкідники. Е, візуально нікого видно не було, але було ураження листя, тому. Можливо, два рази обробка навіть замочуванням, можливо, цього було недостатньо, але якщо я замотала у мох, який був змочений актафітом, хто знає, може, корінці підтянули, і додатково, так от рослина напилася цієї хімії і витравила з себе шкідників. На даний момент, майже через три місяці, ми маємо нормальний. Ріст кореневої, звичайний, не пучком, без хімії. Росте листечко, спокійно рослина розвивається, в одній, видно, китконос скоро заквітне, ну іншій треба більше вкорінитися, щоб вона заквітнула. Що ж, Всім дякую за увагу, всім всього найкращого, гарного дня і всім щасливо. Пока-пока.